Ми прийшли зараз, найбільша ярмарка в Вестфалії. Якоїсь західної Вестфалії? Так, тут... Північний? Так, тут такі... Коротше, народу тьма. Просто виходить туди-сюди такий потік зараз. Це наш... Очікуваний ярмарок. Так, ми не спускаємося, Любчик, я просто знімаю відео. Любчик, не спускайся, Любчик. Ось так це трошки виглядає. Так, це люди. Атракціони. Це офіційний вхід, зараз ми туди прийдемо. Тут щось водичка. Там люди мучаються. Ось там таке атракціон. Круто. Тут цілий величезний парк. Клас, Денисик? Дивись на мене, ти хотів сюди? Любчик, Любчик танцює. Сюди на стату їде з Устимчиком. Клас. Картопля фрі. Куди, куди? Турецький мед або турецький солодощі. А, турецький? А, Turkish one. Ну, такі штучки. Вони гарно підготувалися. Дюссельдорф, бачите, формама для мами, бачите. Ліби ома. До речі, бабусі, бачите, я можу купити бабусі. Ось ти проснувся. Ось ти, класно? Ось ти, клас? Просто неймовірно. Просто я ще таких інших не бачила. Класно, Денисик? Ось ти, класно? Ага, я бачила тільки що. Бачу, Стимчик, круто! Все, йдемо назад. Правда, не йдемо? Мабуть, ні, не знаю. А, вони куди їхали. О, Денисик, нам такі сьогодні машини. Це класно. Так, ми на атракціоні. Пішли? Вау! О, я не піду туди! О, так стромно!